Привіт усім книголюбам! Щиро вітаю вас, друзі, на своєму книжковому каналі. Мене звуть Людмила. І сьогодні, як я вам і обіцяла, я хочу розпочати цикл таких відео-відгуків, експрес-відгуків, можу так назвати цю рубрику, про нещодавно прочитані книжки. Я не знаю, як у вас йде, як ви читаєте, дуже швидко чи більш повільно, як інші буктюбери знімаються. Я зараз більше читаю, ніж знімаю. Не можу так швидко знімати відео, але все ж таки вважаю ось такі коротенькі експрес-відгуки, експрес-огляди. Вони більш точно можуть передати мої враження, мої почуття від прочитання книжки. Отже, сьогодні говоримо про книжку Олени Вікторівни Стяжкіної «Смерть Лева Сесіла мала сенс». Поїхали! Друзі, я спробую передати свої відчуття після прочитання книжки. Чому спробую? Тому що я не можу сказати, що ця книжечка видалася для мене таким легким читанням. Зовсім ні. Я поверталася, я перегортала попередні сторінки, я перечитувала деякі моменти, розставляла для себе певні акценти, так як, мені здається, робила це і авторка. Безумовно, з перших сторінок книги я відчула, що усі ці герої, про яких розповідає Олена Стяжкіна, вони їй дуже близькі, вона з ними була знайома, якщо не мешкала поруч. І потім вже я дізналася, що дійсно книжка ця автобіографічна. Основний сюжет розгортається навколо, можна сказати, таким нематеріальним героєм книжки є така знімка, фотографія, на якій представлені усі головні герої даної книжки, а це декілька родин. Родина, якщо я зараз правильно поставлю наголос і вимовлю ці прізвища, Петро і Марія Ліжке, родина Ангеліни Пагутяк, родина батька Корнієнка, родина Нефьодових. Ось ті основні родини, про які буде розповідати нам авторка, про їхні долі, про їхнє життя. Все почалося саме з того, як один з основних головних героїв, німець Фінк, пропонує жінкам, які вже ось-ось будуть народжувати, назвати малюків новонароджених ім'ям комуніста Ернста Тельмана. Це Фінк вважає своєю такою головною місією, щоб коли ці родини, їхні малюки отримують назву, такі ім'я для своїх діточок, то їхня доля може покращитися у матеріальному плані. Ну, передбачалося, що їм буде виділена квартира, там телевізор і так далі. І ось навколо цього все починає закручуватися. Родини знайомляться, і потім, протягом книжечки, ми можемо спостерігати, як же вони спілкуються, як переплітаються їхні долі у майбутньому. Який відрізок часу показує нам авторка? Розпочинається у Донецьку, у пологовому будинку події в 1986 році. Авторка нам оповідає про життя головних героїв через 20 років. Вона повертається до більш таких подій, які відбуваються у їхньому минулому. 2014-2015 роки, 2019-2020 роки. Книжка про український Донбас, про період, коли
почалася війна, війна з Росією. Але повністю військові події авторка в книжці не описує. Вона показує нам деяких героїв, які залишилися жити у Донецьку, або які виїхали, або які відразу ж пішли на війну і ставали героями, героями України. Це книжечка про нас, українців, якщо казати у більш широкому сенсі, про наш вибір, про вибір конкретно тих людей, про які розповідає Олена Стяжкіна. Хто, який зробив для себе вибір. Коли я читала, мимоволі я так роздумувала, розмірковувала і над своїм власним життям, над тим, який ми протягом життя робимо кожен для себе свій вибір. І навіювала ця книжка і якісь свої власні спогади. Хто з героїв ким стає насправді? Ким він є? Хто є втікачем, опиняється у Москві? Хто з дітей родини зникає? Хто отримує дуже важкі травми? Про все це ви прочитаєте. Хочу сказати, що Олена Стяжкіна дуже розмашисто, як на мене, вимальовує образи своїх героїв такими широкими мазками. Вона вимальовує ті образи, вона розповідає нам про характери головних героїв, членів родини. Причому вона бере конкретну особистість, ось родина Нефьодових, так вона виписує про Тетяну спочатку, про конкретну людину з тієї родини, про її захоплення, про її життєві орієнтири, про її дитинство. Вона пише тут і про ярлики, які люди мимоволі навішують одне одному, як то, до прикладу, Фінк, який був німцем. І раз він німець, то відразу ж асоціації в людей були такі, що він фашист. Про все, про різні випадки в житті, про спілкування між дітьми тієї родини. Ця книжечка про українську мову. Я вам не сказала, але починається і значна частина, можу сказати, що більша половина книжки, вона написана російською мовою. Самі глави Олена Стяжкіна пише українською мовою. Там, де вона розмовляє, розмірковує і показує нам образи героїв, які воювали, стоматолог, який став військовим, жінка, яка займалася косметикою, продавала, накладала макіяж, вона стала інструктором-снайпером. Тоді вона пише українською мовою, коли говорить про ці події. І десь приблизно вже після 160-ї сторіночки вона повністю переходить на українську мову. Українська мова для героїв у книжці, вона є таким маркером. Маркером безпеки власної. Коли долетіло, не долетіло, поруч на всі біч рвуться ті снаряди і так далі. І де ти можеш опинитися, коли до тебе звернуться саме українською, ти вже можеш розуміти, що ти у своїх, а не в чужих. Це маркер того, як можуть герої та не герої залишатися самими з собою. Зустрічаються цитати в книжці з Чіпа і Дейла, Лесі Українки, Панаса Мирного. В книжці є такий образ, він мене здивував спочатку. Образ баби, саме склад баба, на другому складі наголос ставимо. Ця баба – це такий
збірний образ жінки, найдавніший такий прообраз, дух такої суворої жінки, яка могла допомогти певним героям, а могла навпаки, яка навчала деяких героїв української, яка повчала чомусь. Це вже така міфологія, це такий дух, який був присутній у житті певних героїв. А до деяких героїв ця баба зовсім не приходила, тому що в них були вже, як пише авторка, свої таракани в голові. Дуже мене вразила частина книги, коли вже ставало для мене зрозумілим, хто з членів родини на якому боці. Хто втікачем є, хто опинився в Москві, хто залишився, але він ще не визначився зі своєю позицією, нібито він за українців, але він не виїхав з Донецька. А хто зник з поля зору, кого шукають? Хто ця снайпер? Як вона навчала людей, які тільки прийшли воювати, які випробування вона сама проходила, і як вона навчала військовій справі, стрільбі новачків? Дійсно, дуже глибокий зміст. І ось я хотіла вам сказати, що глава Петро Лішке, тролейбус номер 17, 2014-2015 роки, він, ось ця частина, починаючи саме з тієї глави, трішечки раніше, мені було дуже важко читати. Ви знаєте, серце щемило, стискалося у грудях, такі емоції. Я вам не можу їх передати, ви самі прочитаєте, коли написано про вибір, коли йдеться про Україну, про справжніх українців, про втрати, про те, як кожна людина, ще раз повторюся, робить для себе свій вибір. Мені було цікаво, спочатку я не дійшла до глави, у якій авторка розповідає саме про історію з Левом Сесілом. І коли я читала, мені все хотілося скоріше дізнатися, чому саме смерть Лева Сесіла. Я загуглила цю історію, почитала, а потім вже у цій главі, ось яка зараз відкрита, я прочитала, і сама Олена Стяжкіна розповідає про цю історію. Ви почитаєте, але я думаю, що це не буде таким спойлером, тому що це всесвітньо відома історія, коли вбили такого вже лева, улюбленця людей. Він жив у Зімбабве, йому було, по-моєму, 13 років, і він знаходився під опікою британських науковців, але його вбив американець, він його підстрелив, а потім ще за ним брів, він за ним йшов, ховався і потім його застрелив. І це було такою всесвітньою катастрофою, це було всесвітньою подією. І потім вчені вже з'ясували, що дійсно смерть Лева Сесіла увійшла те, що сталося після його смерті, а саме, що прийняли зміни в охоронному законодавстві щодо тварин, це все мало сенс. Тобто його смерть мала сенс. І Олена Стяжкіна дає нам такий поштовх, щоб розмірковувати, а смерть наших кіборгів 2015 року, в 2015 році, чому не увійшли ці події в значимі події 2015 року? А смерть кіборгів, вона мала сенс? І я думаю, що це поштовх, повторюсь, для того, щоб ми самі визначали важливість наших подій, наших військових втрат для самих себе, для людства. І ось про зміни в розумінні подій. Чи хоче людина взагалі змінюватися, коли щось невідворотнє настає в її житті?
чи вона приймає ці зміни, чи вона залишається тією ж самою людиною, якою вона була, або переходить на біг ворога. Ось саме такі сенси, як на мене, закладено у цій книжці. Більш докладно, звичайно, що ви, друзі, самі після прочитання зробите для себе певні акценти в цій книжці, але для мене вони виявилися саме такими. Ще раз повторюсь, що ця книжка написана гарною мовою, як російською читається, так і українською, взагалі не відірватися, але дуже щемить серце, коли читаєш такі книжки. Я думаю, що книгу варто прочитати, варто ознайомитися з нею, варто говорити про це, розповідати і висловлювати свою власну позицію. Раджу книжку до прочитання. Дякую вам, що були зі мною, і до нових зустрічей на каналі. Па-па!